Розділ сьомий іноді тонуть там, де гадають висадитися на берег. Він ще раз знову рушив у путь. Але якщо у Фонтіс він і не втратив життя, зате втратив, здавалося, всі сили. Останнє зусилля остаточно виснажило його. Втомився він так, що, зробивши три-чотири кроки, повинен був зводити дух і притулитись до стіни. Раз, щоб змінити положення Маріуса, він мусив навіть сісти на банкет каналу і гадав, що залишиться там. Правда, якщо зникла його сила, енергія в ньому ще жила, і він устав знову. Він ішов, утративши всяку надію, мало не біг, зробив так сотню кроків, не підводячи голови, майже не дихаючи, і раптом ударився головою об стіну. З похиленою головою він дійшов до якогось повороту і там наткнувся на стіну. Жан Вальжан підвів очі, і в кінці підземелля, прямо перед собою, тільки далеко, дуже далеко, побачив світло. На цей раз світло було не страшне то було бліде, радісне, денне світло. Жан Вальжан бачив вихід, грішна душа посеред пекла. Раптом, побачивши вихід з геєни, відчула б те саме, що відчув Жан Вальжан. Стрімголов полинула б вона до ясних дверей на залишках обпалених крил. Жан Вальжан не почував уже втоми, не почував більше ваги тіла Маріуса. У нього знову були стальні ноги, і він уже не йшов, а біг. Що більше наближався він до виходу, то виразніше бачив його обрис — то був напівкруглий отвір, пробитий стелі склепіння, яке поволі опускалося, і вущий за галерею, яка звужувалась, стаючи водночас і нижчою. Тунель закінчувався лікоподібною воронкою. Таке звуження не смак. Воно нагадувало виходи з місць утримування тюрем, але логічне там було нелогічне в стічному каналі цю хибу згодом було виправлено. Жанвальжан підійшов до виходу, тут він спинився то був справді вихід, але вийти було неможливо отвір замикали міцні гради, які, судячи з усього, рідко повертались на своїх поржавілих завісах і були прикріплені до кам'яної лиштви масивним замком, що скидався на величезну цеглину, настільки він взявся ржею. Видно було замкову щілину і міцний засув. Який глибоко заходив у залізну коробку. Замок, очевидно, був зачинений на два повороти ключа то був один з баштових замків, які так охоче вживали в Старому Парижі, по той бік Град, свіже повітря, ріка, денне світло, вузька, але недостатня, щоб пройти коса берега, далекі набережні, Париж, ця безодня, де так легко сховатися, широкий горизонт, воля. Праворуч униз за течією виднівся ієнський міст, ліворуч угору за течією міст інвалідів. Місцевість була підходяща, щоб діждатися ночі і врятуватись. То був один з найбезлюдніших кутків Парижа берег навпроти грока і лю. Мухи то влітали, то вилітали між прутами град. Було приблизно пів на дев'яту вечора. Сутеніло. Жан Вальжан поклав Маріуса на сухе місце на підлозі, потім підійшов до ґрат і обома руками вп'явся в прути. Напруження було страшне, але ані сліду хиткості Грати і не поврухнулись. Жан Вальжан хапався за залізні прути, навперемін за кожен, сподіваючись вирвати який небудь найслабкіший, щоб підважити ним як важелем грати або розбити замок. Жоден прут навіть не похитнувся. Зуби в тигра тримаються не так міцно в своїх дучках, ні важеля, ні будь-чого важкого в нього не було, перешкода здавалася нездоланою, він не мав жодної змоги відчинити двері. Невже ж на цьому все й скінчиться? Що робити? Як його бути? Відступити, знову пройти жахливу путь. Він не мав уже сили. Та яким способом перебратись через трясовину, що з неї він урятувався просто дивом. А по той бік трясовини хіба нема поліцейського патруля, якого вже напевне двічі не уникнеш, і крім того, куди йти, який шлях обрати, Іти вниз не наближало до мети, а дійдеш до другого виходу, він теж може бути перегороджений або закритий ґратами. Безсумнівно, всі виходи були зачинені так, грати над отвором, в який він проліз, були не закріплені випадково, грати всіх виходів стічних труб, очевидно, замикались йому вдалося одне втекти в тюрму. Тепер кінець. Всі зусилля жана Вальжана були марні. Повна знемога привела тільки до невдачі Бог відмовлявся допомагати йому. Обоє вони потрапили в колосальне, похмуре павутиння смерті, і Жан Вальжан відчував, як по нитках цього чорного павутиння, що трусились у мороці, бігає страшний павук. Він повернувся спиною до град і не сів, а впав на підлогу біля все так само недвижного Маріуса. Голова його схилилася до колін. У виходу нема, то була остання крапля мук. Про кого ж думав він у глибокому пригніченні? Не про себе і не про Маріуса він думав про козету. Стіл восьмий Подерта пола фрака І раптом, серед цього занепаду духу, чиясь рука лягла на його плече і чийсь голос стиха сказав йому Половину мені. Значить, в цьому мороку хтось є. Ніщо так не схоже на марення, як відчай. Жан Вальжан гадав, що марить. Він не чув кроків. Чи можливо ж це? Він підвів очі. Перед ним стояв чоловік. Чоловік той був у блузі, і босий, черевики він тримав у лівій руці. Очевидно, він роззувся, щоб мати можливість підійти, а Жан Вальжан не чув його кроків. Жан Вальжан не вагався ні секунди, хоч яка несподівана була ця зустріч, але чоловіка він упізнав то був тенердьє. Незважаючи на те, що його раптом сказати прозбудили, Жан Вальжан, звиклий триматися сторожко і загартований відбивати несподівані удари, враз опанував себе, до того ж становище його не могло вже погіршати буває нещастя, яке не може збільшитись, і навіть Тенардіє був нездатний зробити морок навколо нього густішим. Мить якусь вони вичікували. Тенердьє підніс праву руку і, приклавши дашком долоню до лоба, насупив брови та примружив очі, а це та ще злегка стулені губи вказують на проникливу увагу, з якою одна людина розглядає іншу і намагається впізнати її. Та тут йому не пощастило Жан Вальжан, казали ми, сидів спиною до світла, і притім був такий гидкий, брудний та закривавлений. Що його не впізнали б і серед білого дня, обличчя Штенардіє, навпаки освітлювалось, нехай і блідим, як у підземеллі, світлом, що проходили крізь грати, але попри таку блідість, видно було дуже добре і, сказати метафорично, відразу кинулося в очі Жанові Вальжану. Такі нерівні умови давали жанові Вальжану деяку перевагу в тій таємничій дуелі, що мала відбутися між двома людьми в різних становищах. Під час цієї зустрічі Жан Вальжан був під маскою, а маска Стенадьє була зірвана. Жан Вальжан зараз же помітив, що Танардіє не впізнав його. якийсь момент вони у цій напівтіні дивилися один на одного, немов вимірюючи сили. Танардіє увірвав мовчанку перший. Як вийдеш ти звідси? Жан Вальжан не відповів. Двері відмичкою не відчинити. Вів далі тенардіє, а вийти ж тобі звідси треба. Правда твоя, мовив жан Вальжан. Ну, тоді, половину, мені. Що хочеш ти сказати? Ти вбив людину. Гаразд, а у мене ключ. Тенардіє пальцем показував на Маріуса і продовжував Я тебе не знаю, але хочу допомогти тобі. Ти, певно, з наших. Жан Вальжан почав розуміти, Тенардіє вважав його за убивцю. Слухай, товаришу, казав Тенардіє. ти не міг убити людину і не подивитися, що є в кишенях у неї. Дай мені половину, а я відчиню тобі двері. І, витягши з під своєї дірявої блузи великий ключ, він додав Хочеш глянути, як зроблений ключ, що дасть тобі волю. Ось. Жан Вальжан, уживаючи вираз діда Корнеля, одурів настільки, що не міг зрозуміти, марить він чи бачить дійсність то було проведіння, що прибрало жахливого вигляду, і ангел-охоронець, що вийшов з під землі в образі Тенардіє. Тенардіє сунув руку простору внутрішню кишеню під плузою. Витяг звідти вірьовку і простяг її жанові вальжану. На додачу я даю тобі ще й вірьовку, сказав він. Навіщо ця вірьовка? Тобі потрібен і камінь, але ти знайдеш його на березі. Там лежить ціла купа. А що робити з каменем? Ото дурень. Та ти ж кинеш фраєра у річку. А для цього потрібні вірьовка і камінь, бо інакше тіло випливе на поверхню. Жан Вальжан узяв вірьовку. Нема людини, яка в своєму житті не згоджувалася би коли-небудь так машинально. Тенардіє клацнув пальцями, неначе йому раптом спало щось на думку. До речі, приятелю, як вибрався ти з тої трясовини? Я не наважився ступити туди. Бррр. Та й погано ж ти пахнеш. Помовчавши, він додав Я розпитую тебе. А ти правильно робиш, що не відповідаєш. Це підготовка до паскудної чверті години допиту вслідчого. А потім, коли не говориш нічого, не рискуєш говорити занадто голосно. Але однаково ти помиляєшся, коли гадаєш, ніби я, через те, що не бачу твого обличчя, не знаю твого імені, не можу дізнатися, хто ти і чого хочеш. Річ відома. Ти трохи забив цього пана, а тепер хочеш заховати його кудись. Тобі потрібна ріка, яка ховає все недомство. Я допоможу тобі виплутатися з крути. Мені до шмиги стати в пригоді милій людині. Хвалячи жана вальжана за мовчанку, він разом з тим, видимо, намагався змусити його заговорити. Він штовхнув його плече, стараючись побачити хоч профіль, і скрикнув не дуже, проте підвищуючи голос А щодо трясовини. То ти знаменитий дурень. Чому не кинув ти його туди? Жан Вальжан мовчав, підіймаючи до самого підборіддя ганчірку, що правила йому за галстук, і гадаючи, ніби цей жест надає йому поважного вигляду, Тенердіє сказав: Але, може, ти зробив розумно. Прийшовши завтра закладати яму, робітники, напевно, знайшли б цього затропащеного пантенського молодця. І помалу та потихеньку знайшли б твій слід і тебе самого. Хтось прийшов трубою. Хто? Куди він вийшов? Чи бачили, як він виходив? Поліція тямуща, а стічні труби зрадники і викривають нас. Така знахідка рідкість. Вона притягує увагу. Мало хто використовує клоаку для своїх справ, а ріка ж вона для всіх. Ріка це справжня могила. Через місяць біля Сен-Клу виловлять сітями труп. Ну й що з того? До фені? Ти ж просто падло. Хто вбив чоловіка, Париж, і правосуддя навіть не провадить слідство. Ти правильно зробив. Що більше балакав тенардіє, то більш німим був жан вальжан. Тенардіє знову штовхнув його плече. Ну, а тепер кінчаємо справу. Поділимось. Ти бачив мій ключ, покажи мені твої гроші. Тенердіє мав дикий, жорстокий, непевний, навіть трохи загрозливий вигляд, але тримався по-приятельському. І дивна річ, манери його не були невимушені. Він, очевидно, почував себе не зовсім добре. Намагаючись уникнути таємничості, він проте говорив тихо, час від часу клав на губи палець і шептав. Важко було вгадати причини такої поведінки. Крім них двох, там не було нікого. Жан Вальжан подумав, що, може, недалеко, в якомусь кутку, ховаються інші бандити, і тенардіє не хоче ділитися з ними. Кінчаймо, повторив тенардіє. Скільки було у цього фраєра в кишенях? Жан Вальжан обшукав себе. Ми пам'ятаємо його звичку завжди мати при собі гроші. Сумне життя, повне несподіваностей, на який він був засуджений, вимагало цього як закону. А втім, на цей раз його захопили зненацька. Одягаючи вчора ввечері мундир Національної гвардії, пригнічений тяжкими думками, він забув узяти з собою бумажник в кишені жилета у нього було мало грошей, якісь тридцять франків. Він вивернув просякнуту тванню кишеню і поклав на банкет дренажної плити Луїдор, дві п'ятифранкові монети і п'ять чи шість су. Тенардіє значущо витяг шию і випнув нижню губу. Не за великі ж гроші ти вбив його, сказав він. Потім він заходився безцеремонно обмацувати кишені жана Вальжана і Маріуса. Жан Вальжан. Найбільше заклопотаний тим, щоб стояти спиною до світла, не протестував, обмацуючи фрак Маріуса Тенард'є зі спритністю фокусника, ухитрився непомітно для Жана Вальжана відірвати шматок поли і заховати собі його під блузу. Він певно думав, що цей клапоть тканини згодом допоможе йому встановити особу і вбивці, і вбитого. Нічого поверх тих тридцяти франків він не знайшов. Правда твоя, мовив він. В обох вас стільки це й є. І, забувши про свою пропозицію поділитись, узяв собі все. Монети в Су викликали в нього деяке вагання, але, подумавши, він узяв їх буркочучи «Все ж таки не варто мочити людей за таку малу суму. Потім він знову витяг ключ з під блузи. А тепер, приятелю, тобі треба забиратися. Тут, як у балаганах на ярмарку, платять при вході, ти заплатив, іди, і він засміявся. Чи справді він, не маючи ніяких порочних і корисливих намірів, хотів урятувати убивцю, відкриваючи своїм ключем двері не собі, а іншому в цьому можна сумніватись. Та нардіє допоміг Жанові Вальжану знову покласти Маріуса собі на плечі. Потім навшпиньки наблизився до ґрат, подавши Жанові Вальжану знак іти слідом за ним, визирнув за ґрати, притулив палець до рота і кілька секунд, неначе вагався. Роздивившися, він устромив ключ у замкову щілину. Язичок повернувся, і двері відчинилися. Не було ні клацання, ні рипу, все сталося без шуму. Очевидно, завіси були дбайливо змащені. І грати відкривалися частіше, ніж можна було думати. Ця беззвучність була зловісна, в ній відчувалося, що сюди приходять та виходять потай, що тут безмовно сновигають нічні людські створіння, і чулася вовча хода злочину. Стічний канал, очевидно, був у змові з якоюсь бандою, і ці мовчазні грати приховували крадене. Тенардія прочинив двері якраз настільки. Щоб дати пройти Жанові вальжану, зачинив грати, двічі повернув замок у замку, і беззвучно, як подув, знову пірнув у пітьму. Здавалося, у нього були бархатні лапи тигра. Ще через секунду це бритке проведіння знову стало невидимим Жан Вальжан був на волі. Розділ 9. Маріус справляє враження мертвого на людину, що знається на таких справах. Жан Вальжан опустив Маріуса на піщаний берег. Вони були на волі. Міазми, темрява, жах залишались позаду. Навколо було здорове, чисте, життєдайне, радісне повітря, що ним так вільно дихалося. І що так виповнювало його скрізь тиша, але чарівна тиша ясного заходу сонця. Вже посутаніло, надходила ніч, велика визвольниця всіх, кому потрібний плащ з мороку, щоб урятуватись від страху, безмежне небо з дихало спокоєм. Біля нігжана вальжана звуком поцілунку плескалась ріка чути було розмови між птахами в гніздах. Що бажали одна одній доброї ночі у берестах єлисейських полів, кілька зірок, ледве пробиваючи бліду блакить зеніту і видимі тільки мрійникам, майже непомітно блищали в неосяжному просторі. Вечір простеляв над головою жана вальжана всі розкоші безкраю. То була чудова, непевна година, яку не можна назвати ні днем, ні ніччю. Було досить уже темно, щоб загубитися на невеликій відстані, і досить ще світло, щоб пізнати людину зблизька. На кілька секунд ця велична, пестлива ясність з непереможною силою підкорила собі жана вальжана. Бувають хвилини забуття, муки відмовляються переслідувати нещасливця, в думках усе зтушовується тиша ночі обгортає мрійника. І в променистому смерку, як небо, що засвічується, душа починає зоріти. Жан Вальжан не міг не споглядати ясну, нескінченну пітьму над собою. Він задумався і, поринувши у величну мовчанку вічного неба, неначе купався в екстазі і в молитві. Потім, немов згадавши знову про свої обов'язки, хутко нахилився над Маріусом, зачерпнув у жменю води з річки. І обережно плеснув кілька крапель йому на обличчя. Повіки Маріуса не підвелися, затепів відкритий рот його дихав. Жан Вальжан хотів ще раз занурити руку в воду, аж раптом відчув якусь ніяковість Це буває, коли, не бачачи, знаєш, що хтось стоїть у тебе за спиною. Ми вказували вже на це відоме всім почуття. Він обернувся. За його спиною, як і минулого разу, справді хтось стояв. Високий назріс чоловік у довгому сюртоку, схрестивши на грудях руки, стояв за кілька кроків позаду жана Вальжана, що схилився над маріусом. У правій руці він тримав палицю свинцевою голівкою. В сутіні він здавався привидом. Людина суєвірна злякалася би тому, що вже смеркало, а людина розважлива. Тому що в нього була палиця Жан Вальжан упізнав жавера. Читач вже певно догадався, що чоловік, який переслідував танардіє, був ніхто інший, як жавер. Вийшовши так несподівано з барикади, жавер з'явився до поліції під час короткої аудієнції зробив коротку усну доповідь особисто префектові і зараз же став виконувати свої службові обов'язки. А із знайденої при ньому записки ми пам'ятаємо, що йому доручалось стежити за правим берегом сени у районі Єлисейських полів, який останнім часом привертав увагу поліції. Там він помітив Тенардіє і пішов слідом за ним решту ми знаємо. Читач розуміє також, що запобігливість, з якої Тенардіє відчинив перед жаном вальжаном грати, була хитрощами з його боку. Танардіє почував, що жавер усе ще там. Переслідувана людина завжди має нюх, який її не обманює. Треба було кинути кістку цій гончій. Убивця, яка знахідка. Цим не можна гребувати. Випустивши з клугаки замість себе жана вальжана, Тенардіє давав здобич поліції, збивав її свого сліду, змушував забути про себе через серйознішу пригоду. Бо нагороджував жавера за його очікування, що завжди приємно шпигунові. заробляв тридцять франків і сподівався з допомогою цієї хитрості втекти сам. Жан Вальжан потрапив з вогню та в полум'я наскочити одна за одною на дві такі зустрічі та на радіє і жавер йому не щастило. Жавер не впізнав жана Вальжана. Який казали ми, не був схожий на себе. Він не опустив вниз руки, тільки непомітним рухом зручніше взяв палицю і спокійним тоном різко спитав Хто ви? Я? Хто я? Жан Вальжан. Жавер узяв палицю в зуби, зігнув коліна, нахилив уперед тулуб. Поклав дужі руки на плечі Жана Вальжана, що опинився, немов у лищатах, придивився до нього і впізнав їхнє обличчя майже доторкались. Погляд жавера був страшний. Жан Вальжан наче й не відчув жаверової хватки, так Лев не звернув би уваги на пазурі Рисі. Інспектор Жавер, сказав він. Я у вашій владі, та я вже з сьогоднішнього ранку вважаю себе вашим полоненим. Не на те я дав вам мою адресу, щоб намагатися уникати вас. Беріть мене, тільки зробіть мені одну ласку. Жавер, здавалося, не чув він упор дивився на жана вальжана, наморщивши підборіття і випнувши губи до самого носа ознака грізного роздумування. Нарешті він пустив його, випростався, стиснув у кулаці палицю і, немов уві сні, швидше пробурмотів, ніж вимовив таке запитання Що робите ви тут? І що це за людина? Він і тепер не казав Жанові Вальжану ти. Жан Вальжан відповів, і звук його голосу неначе розбудив жавера. Саме про нього я й хотів поговорити з вами. Робіть зі мною що хочете, але спершу допоможіть мені віднести його додому лише про це я й прошу. Обличчя жавера скривилось, як буває завжди, коли він думав, що його вважають за ладного поступитись. Але він не сказав ні. Він знову нахилився, дістав з кишені хустку, умочив її у воду і витер Маріусові закривавлений лоб. Цей чоловік був на барикаді. Півголосом і неначе до себе промовив жавер Його називали б Маріусом. Першорядний шпигун, він, гадаючи, що незабаром має померти, все ж таки усе спостерігав, усе слухав, усе чув і все запам'ятав. Такі шпигуни, навіть конаючи, навіть на першому східці до могили занотовують усе. Жавер узяв руку Маріуса і помацав пульс. Це поранений, сказав Жан Вальжан. Це мертвий, відповів Жавер. «Ще ні, сказав Жан Вальжан. Ви, значить, принесли його сюди з барикади. зауважив Жавер. Він, певне, був дуже заклопотаний своїми думками, коли не допитувався про це підозріле врятування через стічні труби. І не помітив навіть, що Жан Вальжан не відповів нічого на його запитання. А Жана Вальжана, здавалося, турбувала єдина думка Він живе у Маре, сказав він, у вулиці Фільдю Кальвер, у свого діда, забув його прізвище. Порившись у фраку Маріуса, Жан Вальжан витяг звідти записну книжку, відкрив її на сторінці, де Маріус написав олівцям свою адресу. І подав її жаверові. У мерехтливому просторі навколо було ще досить світло, щоб читати. Та понад те в очах жавера був фосфоричний блиск, як у кішок, і нічних птахів. Він розібрав ті кілька написаних маріусом рядків і пробурмотів Жільно Роман, вулиця Фільдюкальвер номер шість. Потім він крикнув Ізнику. Ми пам'ятаємо, що його дожидав фіакр. Записну книжку Маріуса жавер залишив у себе. Через хвилину, спустившись хилом, яким водили напувати коней, фіакр був уже на березі. Маріуса поклали на задню лавочку, а Жан Вальжан з жавером сіли на Дверця та фіакра зачинилися, і екіпаж швидко покотив вгору. По набережній, у напрямку площі Бастилії. Потім, звернувши з набережної, вони поїхали вулицями, візник чорний силует, якого виднівся на козлах, стьобав батогом своїх худорлявих коней. У фіакрі панувала крижана мовчанка. Нерухомий Маріус, притулений спиною в куток, з пониклою на груди головою, з безживно повислими руками. З випростаними недвижними ногами чекав, здавалось, тільки того, щоб його поклали в труну. Жанвальжан здавався тінню, жавер кам'яною постаттю. В цій кареті, повній пітьми, яку немов блискавкою пронизувала синьо бліда смужка світла кожен раз, коли вони проїздили повз ліхтар, випадковість з'єднала, наче для похмурої очної ставки, три трагічні втілення нерухомості. Труп, привид і статую. Розділ 10 Повернення блудного СИНА, що занапастив СЕБЕ. При кожному поштовху карети з волосся Маріуса падала крапля крові. Коли Фіакар під'їхав до будинку номер 6 на вулиці Фільдюкальвер, було зовсім темно. Жавер вийшов перший, мимохідь глянув на номер над ворітьми. І піднявши важкий молоток кованого заліза, з вирізьбленим на ньому за старовинним звичаєм козлом та сатиром, що зіткнулися лобами, гучно стукнув ним у двері. Одна половинка їх прочинилася, жавер штовхнув її, з дверей виглянув швейцар. Він позіхав, не зовсім ще прокинувшись, і мав у руці лоєву свічку у будинку всі спали. У маре рано вкладаються спати, особливо в дні заколотів. Цей милий старовинний квартал, наляканий революцією, шукає захисту в сні. Так діти, почувши наближення хохи, зараз же ховають голову під укривало. Тим часом Жан Вальжан з візником витягали Маріуса з фіакра. Жан Вальжан підтримував його під пахви, а візник тримав під колінами, несучи Маріуса, Жан Вальжан сунув руку під його добряче пошматований одяг, помацав груди і пересвідчився, що серце все ще б'ється. Воно билося навіть не так слабо, як перед тим, неначе рух карети надав йому нової життєвої сили. Голосом, яким представник уряду має розмовляти з швейцаром будинку, де живе бунтар, жавер спитав Тут живе якийсь жільнорман. Тут. Чого вам треба від нього? Йому принесли його сина. Сина? повторив оторопілий швейцар. Він мертвий. Обшарпаний, брудний жан Вальжан, який стояв за спиною жавера і на якого швейцар дивився дещо з жахом, заперечливо похитав головою. Швейцар, здавалося, не зрозумів ні слів жавера, ні жесту жана Вальжана. Він пішов на барикади, продовжував жавер. І ось маєте. На барикади. скрикнув швейцер. Там його й убили. Підіть, розбудіть батька. Швейцар не поворухнувся. Ну, йдіть же. повторив жавер і додав. Завтра тут справлятимуть похорон. Для жавера всі події звичайного громадського життя поділялись на категорії, що є вже початком заубачливості та пильності, і кожна пригода мала свій відділок. Ці можливі випадки лежали, сказати б у певних шухлядах, звідки й виходили залежно від обставин у тій чи тій кількості з вуличних подій там лежали заворушення, заколоти, карнавали, похорони. Швейцар обмежився тим, що розбудив Баска, Баск розбудив Ніколету. Ніколета розбудила тітоньку Жільнорман. Діда ж не турбували, гадаючи, що чим пізніше довідається він про нещастя. Тим буде краще. Маріуса віднесли на другий поверх. Це зробили так тихо, що ніхто з інших мешканців будинку, зрештою, нічого не чув, і поклали його на старий диван в передпокої пана жільнормана. Поки Баск бігав по лікаря, а Ніколета відчиняла шафи з білисною, Жан Вальжан почув, що жавер доторкнувся до його плеча. Він зрозумів цей жест і спустився вниз. Жавер ішов за ним слідом. Коли вони виходили, швейцар дивився на них так само розгублено та сонно, як і при їхньому з'явленні. Вони знову сіли в фіакр, а візник на козли. «Інспектор Жавер, сказав Жан Вальжан, зробіть мені ще одну ласку. Яку? суворим тоном спитав жавер. Дозвольте мені на секунду зайти додому потім я буду цілком у вашому розпорядженні. Жавер кілька секунд помовчав, зануривши підборіддя в комір сюртука, а тоді опустив переднє віконце. Візнику, мовив він, вулиця озброєної людини номер сім. Розділ одинадцятий. Зрушення всіх підвалин. Під час переїзду ніхто не розкрив більша рота. Чого хотів Жан Вальжан? Закінчити те, що розпочав попередити козету, сказати їй, де маріус, дати кілька інших корисних вказівок, дати, коли буде змога. Останнє розпорядження. Що ж до нього самого? То з ним особисто все було скінчено, його схопив жавер, і він не опирався. Хтось інший в його становищі бодай трохи подумав би мабуть, про вірьовку, яку передав йому Тенардіє, і про грати в першій же куди його примістять камері. Але після зустрічі з єпископом кожне насильство, навіть над самим собою, повторюємо, викликало вже на вальжана якесь глибоке релігійне вагання. Самогубство, це таємниче насильство над невідомим, яке до певної міри може спричинятися й до смерті душі, здавалося йому неможливим. Після в'їзду на вулицю озброєної людини ф'якр зупинився, бо вона була надто вузька для проїзду екіпажів. Жавер і Жан Вальжан вийшли з нього. Візник смиренно зауважив панові інспекторові, що сидіння з утряхського бархату в його кареті. Все у плямах крові від убитого і у плямах бруду від убивці, так зрозумів візник цю подію. Він додав, що йому треба буде за це заплатити, і, діставши з кишені свою промислову книжку, просив пана інспектора ласкаво відзначити в ній якусь посвідочку, що все як слід. Жавер відіпхнув книжку і спитав у візника Скільки належить тобі за те, що ти чекав, і за поїздку. Всього за сім з половиною годин, відповів візник, і бархат мій там був зовсім новий. Вісімдесят франків, пане інспекторе. Жавер витяг з кишені чотири Наполеон Дори і відпустив фіакр. Жан Вальжан подумав, що жавер хоче пішки довести його до поліцейського поста на Блан манто або на пост біля архіву, який був зовсім близько. Вони пішли по вулиці. Безлюдні, як завжди. Жавер ішов слідом за Жаном Вальжаном. Підійшовши до будинку номер сім, Жан Вальжан постукав. Двері відчинились. Добре, сказав Жавер. Підіймайтеся. І якимось чудним тоном, немов на кожному слові, перемагаючи себе, додав «Я... Я дожидатиму вас тут. Жан Вальжан глянув на жавера. Така поведінка мало відповідала звичкам жавера. Хоч жавер і виявляв тепер до нього горде довір'я, довір з яким кішка дозволяє миші відбігти від неї на довжину її лап, але Жан Вальжан, вирішивши остаточно віддати себе в руки жаверу, не дуже дивувався з цього. Він штовхнув двері, увійшов у будинок, крикнув Це я. Швейцерові, який смикнув шнурочок, не встаючи з ліжка, і піднявся по сходах. Дійшовши до другого поверху, він зупинився. Не всіх тяжких путях бувають зупинки. Опускне вікно на сходовій площадці було відчинене. Як у багатьох старовинних будинках, сходи там освітлювались через вікна, що виходили на вулицю, вуличний ліхтар висів якраз навпроти і трохи освітлював сходи, що давало домовласникові деяку економію. Чи то з метою вдихнути свіжого повітря, чи то машинально, Жан Вальжан вистромив голову в це вікно, нахилився і глянув на вулицю. Вона була коротка, і ліхтар освітлював її з краю до краю. Жан Вальжан остовпів з подиву. На вулиці не було нікого. Жавер пішов. Розділ дванадцятий. Дід, не стягуючи з дивана, куди від самої появи поклали Маріуса, баск зі швейцером перенесли його, так само непорушно розпростертого у вітальню. Прибіг запрошений лікар. Встала тітка жільнорман. Налякана тітка, ламаючи руки, ходила по кімнаті, не здатна казати нічого іншого, як Чи можливо ж це? Боже ти мій? Іноді вона додавала Все буде в крові. Коли перші хвилини жаху минулися, вона стала дивитись на те, що трапилось по філософському, і, прорвавшись у свідомість, це виявилося в вигуку так воно й повинно було скінчитись. Вона не дійшла ще до Казала ж я, звичайного у випадках такого роду. З наказу лікаря біля дивана поставили брезентове ліжко. Лікар оглянув Маріуса і, переконавшись, що пульс б'ється, що на грудях немає жодної глибокої рани, і що кров у куточках рота натекла з носу, звелів покласти його плазом на ліжко без подушки, щоб голова була на одному рівні з тілом, і навіть нижче, та оголити тулуб, щоб полегшити подих. Побачивши, що Маріуса роздягають, тітка жільнорман ретирувалася. І пішла до себе в кімнату читати молитви і перебирати чоткий. На у Маріуса не знайшли жодної рани, що проникла б у внутрішні органи. Одна куля, удар якої послабив бумажник, збочила з прямої путі і ковзнула по ребрах, розірвавши шкіру та м'язи, але не глибоко. Довга подорож під землю зовсім зсунула з місця переламану ключицю, і тут пошкодження було серйозне. Руки були посічені шаблями, жоден рубець не спотворив обличчя, зате голова вся була порубана. Що то були за рани були вони тільки на шкірі під шевелюрою чи зачіпали кістки черепа цього не можна було ще сказати поганою ознакою було, що вони викликали непритомність, а така непритомність не завжди кінчається тим, що люди приходять до пам'яті до того ж пораненого. Дуже знесилила кровотеча, нижню частину тіла, починаючи від попереку, захищала барикада. Баск та Ніколета дерли білисну і готували бенти. Ніколета зшивала їх. Баск скручував. Корпії не було, і лікар тимчасово припинив кровотечу, приклавши до ран скручену валиком вату. Біля ліжка на столі, з розкладеним на ньому комплектом хірургічних інструментів, горіли три свічки. Обличчя й волосся Маріуса лікар обмив холодною водою. Вода у наповненому відрі вмить стала червона, швейцар з лойовою свічкою в руці присвічував. Лікар, здавалося, сумно замислився час від часу він заперечливо хитав головою, немов відповідаючи на якесь поставлене мовчки собі самому запитання. Такі таємничі діалоги лікаря самого до себе погана ознака для хворого. В той момент, коли лікар витирав Маріусові лице і злегка доторкався пальцями до його все ще заплющених повік, двері в глибині вітальні відчинилися, і в них показалося довгасте бліде обличчя. То був дід. Повстання вже протягом двох днів дуже хвилювало, обурювало і непокоїло пана жільнормана. Він не спав минулої ночі, і цілий день його трусила пропасниця. Увечері він ліг рано. Наказавши, щоб увесь будинок позачиняли на засуви, і від утоми затримав. Сон у старих взагалі легкий. Спальня пана жільнормана межувала з вітальнею, і, хоч яких було вжито застережних заходів, а шум розбудив його. Побачена ним крізь двері смужка світла, здивувала старого. Він устав з ліжка і навпомацьки добрався до вітальні. Він стояв на порозі, спираючись на ручку прочинених дверей, трохи нахиливши вперед тремтячу голову в білому, вузькому халаті без складок, схожому на саван, що облипав тіло, і скидався сам на привид, що дивився в могильну яму. Він побачив ліжко, а на матраці ясно освітленого, скривавленого юнака, білого, мов віск, заплющеними очима, розкритим ротом, синіми губами. Голого до попереку, вкритого червоними ранами, нерухомого. Дід затрусився всім тілом, скільки могло труситись його закостеніле тіло, очі його спожовтілою від старості роговицею потьмарились, набрали, наче скляного вилиску, все його обличчя враз набуло землистого кольору різкостей, як у голови скелета, руки повисли, немов десь у них лопнула пружина. Від заціпаніння тремтячі пальці на його старих руках розчепірились. Коліна підігнулись. З під просвіту халата виднілися його кволі голі ноги, вкриті білим волоссям. Маріус. пробурмотів він. Пане, сказав Баск. Пана щойно принесли. Він був на барикаді і. Він убитий. вигукнув дід страшним голосом. Ох, бандит! Якесь передсмертне преображення тоді випростало, наче юнака цього сторічного старого. Пане. звернувся він до лікаря. Ви, очевидно, доктор. Скажіть мені насамперед одне. Він мертвий, правда? Вкрай схвильований лікар мовчав. Пан Жіль-Норман, ламаючи руки, вибухнув жахливим сміхом. Він умер. Він умер. Він дав убити себе на барикаді з ненависті до мене, то неначе я сам убив його, а кровопивець, ось яким повертається він до мене. Горе мені. Він мертвий. Він підійшов до вікна, розчинив його навстіж, немов задихався, і, дивлячись у ніч, заговорив до вулиці до темряви. Поколений. Порубаний, зарізаний, вбитий, пошматований, порізаний на клапті. Гляньте на цього ледаща. Він добре знав, що я чекаю його, що я звелів приготувати йому його кімнату. Що біля свого ліжка я поставив портрет його, зроблений, коли він був ще дитиною. Він добре знав, що йому треба було тільки повернутись додому, що я кличу вже його кілька років, що всі вечори я сидів перед каміном, поклавши на коліна руки і не знаючи, що робити, що я зовсім здорів через це. Ти добре знав, що тобі треба лише повернутись та сказати це я. І ти станеш панувати в будинку, а я буду слухатись тебе, і ти робитимеш, що схочеш із старим шкарбуном, дідом. Ти добре знав все це. Але ти сказав собі Ні, це рояліст, я не піду. І ти пішов на барикаду і злості дав себе убити, щоб помститись за те, що я казав тобі з прибуту герцога Деберрі!» Це просто підло. Лягайте ж собі, і спіть спокійно. Він умер. Добре ж моє пробудження!» Лікар, починаючи тепер непокоїтись і за старого, підійшов до пана жільнормана. І взяв його за руку. Дід обернувся, глянув на нього очима, що нібито збільшились, та налились кров'ю, і спокійним тоном промовив Дякую вам, пане, я спокійний, я чоловік, я бачив, як помирав Луї XVI, і вмію зносити події. Жахливе лише те, що все це зло, коли подумаєш, роблять ваші газети. У вас писаки, базікали, адвокати, оратори, трибуни, дискусії, прогреси, освіта, права людини, свобода преси. І ось маєш, тобі в будинок приносять твоїх дітей. А маріус, це мерзенство, убитий. Помер раніше, ніж я. Барикада. О, бандит! Ви, доктор, гадаю, з нашого кварталу. Я добре знаю вас. Я з вікна бачу, як ви проїздите у вашому кабріолеті. Зараз скажу вам, ви помиляєтесь, гадаючи, ніби я гніваюсь. На мертвого не гніваються, то була б дурниця. Я ж виховав дитину. Я був уже старий, коли воно було зовсім мале. Він грався в тюйрі своєю лопаточкою та своїм крісельцем. А я, щоб доглядачі не сердились. Тростиною зарівнював ямки, які він викопував у землі лопаткою. Одного дня він крикнув геть Луї вісімнадцятого і пішов. Провина була не моя. Він був такий рожевенький і такий білявий. Мати його умерла давно. Чи помітили ви, що всі маленькі діти блондини? Від чого це залежить? Він син одного з тих лугарських розбійників. Але ж діти не відповідають за злочин батьків. Я пам'ятаю його, коли він був такий за вишки Він ніяк не міг вимовити де. Щебетав він так ніжно і так нерозбірливо, ніби пташка. Згадую, як одного дня біля Геркулеса Фарнеського його оточили, захоплювалися і милувалися ним. Такий він був гарний, цей хлопчик. Голівку він мав таку, як малюють на картинах. Я іноді кричав на нього, сварився тростиною, але він добре знав, що то жарти. Коли ранком він увіходив до мене в кімнату, я бурчав, але для мене то було сонце. Проти цих малих нічого не вдієш вони хапають вас, вдержують вас і не пускають. Правду сказати, не було нічого кращого за це дитя. І що ви скажете тепер про ваших лафаєтів? Ваших бенжаменів констанів та про ваших шкуродерів-корселей, які вбили його. Ні, так воно прийти їм не може. Він наблизився до нерухомого, блідого Маріуса, коли якого знову клопотався лікар, і знову почав ламати собі руки. Побілілі губи старого ворушилися, наче машинально, і з них, наче видих разом з хрипким криком, Виходили майже нерозбірливі, ледве чутні слова, а безсердечна людина, а члени клубів! а не їдник, брізер!» То вмираючий ледь чутним голосом кидав докори трупові. Помалу, як воно буває завжди, коли внутрішні переживання вибухнуть нарешті назовні, слова його стали менш нескладні. Але він, здавалося, не мав уже сили вимовляти їх. Голос старого був такий приглушений та здушений, ніби говорили на тому боці провалля мені, зрештою, однаково, бо невдовзі я й сам умру. І подумати, що в цілому Парижеві нема жінки, яка не була б рада дати щастя цьому негідникові, шельма замість того, щоб розважатись і тішитись життям. Пішов битися і дозволив скалічити себе картетчю, як дурень. І задля кого? Задля чого? За республіку, замість того, щоб ходити танцювати до шам'єр, як годиться молодим людям? Варто його мати двадцять років. Республіка, яка гарна дурниця. Робіть, отож гарних хлопців, бідолашні матері. Ось він умер. Ну що ж? У нас у будинку буде два покійники. Ти, значить, дозволив учинити з собою таке за прекрасні очі генерала Ламарка. А що ж він зробив тобі, той генерал Ламарк? Рубака, базікало, дозволити вбити себе за мертвого. Хіба тут не збожеволієш? Подумайте, двадцять років. І навіть не повернув голови подивитись, чи не залишає він чогось позаду. А тепер нещасні старики повинні помирати зовсім самотні. Здихай собі в кутку старий хрін. Ну, зрештою, то й добре. Кращого я й не сподівався. Це вб'є мене враз. Я надто старий. Мені сто років. Мені сто тисяч років. Я давно вже маю право умерти. А після цього вже кінець. Кінець. Яке щастя. Навіщо даєте ви йому нюхати на шатерний спирт і стільки ліків? Ви ж марно витрачаєте сили, дурний ви, доктор. Киньте, він мертвий, зовсім мертвий. Я теж мертвий і добре розуміюсь на цьому. Він нічого не робив наполовину. О, який наш час підлий, підлий, підлий. Ось що думаю я про вас і про ваші ідеї. І про ваші системи, і про ваших учителів, і про ваших оракулів, і про ваших лікарів, і про ваших мерзенних письменників, і про ваших шахраїв-філософів, і про всі революції, які ось уже 60 років плохою зграї вороння в тілі. І коли ти так безжально дозволив убити себе, то я навіть не жалітиму за тобою. Чуєш ти, убивце? У цей момент. Маріус повільно розплющив очі, і погляд його, все ще затьмарений летаргією, сповнений подиву, спинився на панові чільнормані. Маріус. скрикнув старик. Маріус. Маленький мій маріус, моя дитино, сине мій коханий. Ти розкриваєш очі? Ти дивишся на мене? Ти живий. Спасибі. І він упав непритомний.